це тема дня, а тема нашого ефіру – допомога учасникам АТО. Сьогодні, 7 червня, відбулось засідання конкурсної комісії з питань надання одноразової допомоги для відкриття власної справи учасникам АТО. Хто має право отримати допомогу для відкриття бізнесу та на яких умовах? Скільки грошей передбачено на проєкт та наскільки ця допомога буде дієвою? Дізнаємось у наших сьогоднішніх спікерів в студії. Олександр Терещенко, заступник міністра у справах ветеранів України, та Оксана Єльчієва, директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Федір Бондар та Сергій Куропятник побували на сьогоднішньому засіданні конкурсної комісії. І я пропоную їх матеріал. Як повідомили у прес-релізі організатори заходу, Департамент праці та соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації, 27 грудня 2017 року розпорядженням голови ОДА було затверджено унікальний порядок надання одноразової допомоги для відкриття власної справи учасникам антитерористичної операції. Також була створена конкурсна комісія для розгляду бізнес-проєктів, автори яких претендують на отримання допомоги. Рішеннями 20-ї та 24-ї позачергових сесій Миколаївської обласної ради визначено суму, що виділяється з обласного бюджету для одноразової допомоги на відкриття власної справи учасникам АТО. На 2018 та 2019 роки ця сума складає по 1 мільйону гривень на рік. Рекомендована вартість проєкту – до 50 тисяч гривень. Заступник міністра у справах ветеранів України Олександр Терещенко висловив гордість за те, що саме миколаївський досвід допомоги учасникам АТО – гідний наслідування. Ставлю приклад, даю постійно телефон, щоб зв'язувалися, як це. Тому що особливо для хлопців після війни повернутися до життя – це, ну, я вважаю, що це основна реабілітація, це коли ти маєш роботу, коли ти можеш заробляти і твоя сім'я не потребує якихось там додаткових, не треба вибивати додаткові пільги, не треба там воювати за той проїзд, а коли ти можеш достойно себе утримувати свою сім'ю, це дуже важливо і психологічно, і на всіх рівнях. Тому це дуже важливо, що робиться у нас, я всім вам вдячний. У 2018 році на конкурс надійшли 33 проекти від учасників АТО. За результатами конкурсу розпочали власну справу в Миколаївській області 20 фізичних осіб-підприємців. 2019 року подано 28 проєктів, що стосуються металу та деревообробки, облаштування місць відпочинку та оздоровлення, бджільництва і ветеринарної справи, надання юридичних консультацій та операцій з нерухомістю, ремонтних робіт і вирощування сільськогосподарської продукції. Це тема дня, ми працюємо в прямому ефірі, а тема нашого ефіру – допомога учасникам АТО. Будь ласка, отже, хто має право взяти участь у конкурсі? Оксана. Хочу сказати, що в цьому конкурсі, який ми проводимо вже другий рік, мають право взяти участь учасники антитерористичної операції. Чому саме учасники антитерористичної операції? Тому що багато було ідей, багато було думок з приводу того, що як же ж підтримати учасника антитерористичної операції. Ну і перша думка, яка приходить, це дати матеріальну допомогу для того, щоб людина змогла реабілітуватися і соціалізуватися в суспільстві. Але після того, як проходить ця перша думка, приходить інше, що потрібно дати людині можливість реалізувати саме себе, та, для того, щоб вона змогла самостійно отримувати ці кошти і не просити постійно, дайте мені, будь ласка, та, а самому орієнтуватися в суспільстві, та, соціалізуватися і дійсно заробляти кошти самостійно. Але, звичайно, ми розуміємо, що для того, щоб це могла зробити людина, їй потрібна підтримка. І саме тому за ініціативи голови облдержадміністрації було прийнято рішення винести на розгляд сесії, і потім це було підтримано сесією обласної ради, все ж таки виділити кошти саме для підтримки таких стартапів, як ми сьогодні кажемо, для підтримки проєктів учасників антитерористичної операції. І саме учасники антитерористичної операції мають право звернутися до облдержадміністрації, до нас, до департаменту, для того, щоб сприйняти участь у конкурсі і презентувати свої бізнес-проєкти, які ви сьогодні, в принципі, могли бачити. А скажіть, будь ласка, який порядок проведення конкурсу і в які терміни?
Хочу сказати, що в цьому році, а як і в минулому році, ми приймали документи протягом 30 днів. Це у нас відбувалося з 15 квітня по 15 травня. У нас було попереднє засідання комісії на початку року, де ми визначили, що ми будемо це проводити в квітні-травні, тому що це такі більш сприятливі місяці для того, щоб люди змогли подати нам такі проекти, підготуватися протягом певної частини року, да, і надати нам свої пропозиції. Хочу сказати, що дійсно конкурс проходить у нас наступним чином, тобто в першу чергу ми приймаємо документи, да, приймаємо ці проекти. Хочу сказати, що досить мінімізована кількість документів, які подаються на конкурс, для того, щоб облегшити цю роботу учасникам туристичної операції. Так, наприклад, вони подають нам тільки посвідчення про те, що вони є учасником туристичної операції, посвідчення учасника бойових дій. Також вони надають нам паспорт, ідентифікаційний код, рахунок в банку, на якому ми перераховуємо кошти за результатами, якщо людина перемогла, а також свій бізнес. Тобто практично мінімум тих документів, які ми можемо сьогодні взяти для того, щоб забезпечити людину тими коштами, які ми виділяємо. От після того проходить закінчення терміну прийому документів, комісія попередньо їх оглядає. От і сьогодні саме був наступний етап, це публічне представлення своїх проєктів. Хочу сказати, що це, мабуть, таке одне з випробувань для хлопців, тому що прийти в публічній площині, да, розповісти про свою роботу, да, про ті свої пропозиції, які є, але я хочу сказати, що вони гідно сьогодні пройшли цей іспит, так би мовити, да, і надали цікаві ідеї досить, які ми враховуємо. Після цього конкурсна комісія проводить оцінювання протягом 3 робочих днів, збирається комісія і приймається вже рішення, хто переможцем є в конкурсі, а хто, на жаль, буде спробувати в наступному році, будемо рекомендувати їм для того, щоб могли прийняти участь. А скажіть, будь ласка, на яких умовах, що повинен зробити той, хто претендує на отримання допомоги? Олександра, може, ви теж скажете? Ну, що зробити, це захотіти в першу чергу. Тому що, якщо буде бажання, якщо людина горить цим і хоче спробувати, то це основне. А все інше, ну, дуже є багато можливостей допомогти і методологічно, там, і скласти бізнес-план, і навчити, і все це поставлено. Тобто від учасника то бажання, в першу чергу, щось змінити в своєму житті, і це вважаю основним. Тобто, по-перше, все ж таки бажання. Звичайно, це бажання. Я ще коли в Миколаєві очолював асоціацію учасників інвалідів АТО, ми ще в 16-му році там виграв перший грант фонду відродження на це бізнес-інкубатор, і тоді це так було досить, ну, незвичайно нове. Ми організовували навчання, це так досить, спочатку було багато бажаючих, потім хтось розумів, що це не його, зменшувалося, такі були, але ось дякуючи цій ініціативі, зараз в Миколаєві це такий потужний рух уже, і хлопців багато, які вже приходять там своїми бізнес-проектами, яких вже навіть навчатись не треба. А про що свідчить зменшення поданих проєктів? У 2018-му було подано 33, а цього року 28. Оксана? Знаєте, я хочу сказати, що, мабуть, це не є тим показником, дійсно, да, про який ми можемо казати, але я хочу сказати, що в минулому році, оскільки це був перший етап, да, тобто приходили хлопці, казали про те, що от так ми хочемо, але рівень був зовсім різний, да, від тих людей, хто переміг, і тих, наприклад, кого так сталося, що вони в минулому році не перемогли в цьому конкурсі. А в цьому році, хочу сказати, що всі ті 28 проєктів, які були подані, вони всі фактично були на, ну, практично на одному рівні. Тому що якість підготовки їх дійсно була, ну, відмінною, да, від якості тих проєктів, які подавалися в минулому році. Хочу сказати, що в цьому році ми вже так більш комплексно підходили до цього питання, наприклад, да, і так одним з прикладів є те, що в нас приймали участь випускники, так би мовити, да, курсів, які проходили, навіть не курсів, а навчання, да, які проходили учасники туристичної операції та члени їх сімей в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили в рамках проєкту «Україна-Норвегія», які надавали можливість скласти бізнес-плани і навчити їх фактично складанням цих бізнес-планів. І, звичайно, коли приходить учасник туристичної операції, розповідає про стратегічне планування, розповідає про, складає SWOT-аналіз, розповідає про приклади, перспективи, там, наприклад, недоліки проєкту, розповідає про позитивні сторони, негативні сторони, потім розуміє, як ці сторони поєднати для того, щоб досягти певного результату, то це дійсно дається в знаки, ми можемо гідно
показувати те, що дійсно у нас учасники туристичної операції навчаються і потім можуть гарно презентувати ці бізнес-проекти. Оксана, ви зазначили якість підготовки. Про що мається на увазі? Це документи повинні бути? Я маю на увазі взагалі бачення свого бізнесу і бачення відкриття власної справи. Тобто не просто прийти, да, сказати, от я хочу відкрити там, наприклад, ферму, да, або відкрити якусь свою справу, да, якийсь проєкт, да, і дайте мені, будь ласка, грошей. Да. А вони приходять і кажуть, що от на першому етапі відбудеться таким чином, да, я бачу планування своєї роботи. На другому етапі я бачу так планування своєї роботи. Вони розуміють, що я сьогодні, наприклад, не маю ліцензії на здійснення якоїсь діяльності, але я сьогодні вже зробив певні кроки для того, щоб отримати цю ліцензію. Допоможіть мені, будь ласка, відкрити свою власну справу для того, щоб я зміг далі працювати. Тобто, дійсно, ну, розуміння, взагалі, от, зміна розуміння, да, людей підходу до формування свого бізнес-плану, до формування пропозицій, які вони нам дають, воно стало в цьому році набагато грунтовніше. А скажіть, будь ласка, чому було відмовлено в реалізації частини проєктів 2018 року? І якщо не всі 28 проєктів будуть профінансовані цього року, то чому? В яких випадках відмовляєте? Ну, в минулому році, знаєте, було 33 проєкти, профінансовано було 20, тому що орієнтовна сума проєктів складала 50 тисяч гривень, але справа в тому, що дійсно підходили до якості на надання тих пропозицій, які були надані. Тому що, звичайно, головним завданням я все ж таки допомогти учаснику туристичної операції, не просто надати йому 50 тисяч для його реалізації якихось власних потреб. Тому дійсно ми дивилися, журі дивилися на ті результати, які можуть бути в цьому проєкті. Тому так сталося, що в минулому році в нас відбулося, обрали тільки 20 проєктів. В цьому році подало 28 учасників туристичної операції. Дійсно, зараз члени конкурсної комісії роблять оцінювання, і ми будемо розуміти, скільки пройшло далі цих проєктів. А скажіть, будь ласка, обмежене фінансування 1 мільйон гривень на рік може бути причиною того, що не всім вистачить? Я думаю, що ми знайдемо інші, да, альтернативні варіанти підтримки учасників туристичної операції для того, щоб жоден з них зміг все ж таки реалізувати свою програму, да, свої проекти для, ну, якби для соціалізації взагалі суспільства. Тому що до складу нашої конкурсної комісії входять і представники центру зайнятості, і представники регіонального центру підтримки бізнесу, і регіональний центр підприємництва Миколаївської області. Тому я думаю, що ті проекти, які були сьогодні представлені, зацікавлять не тільки обласну державну адміністрацію, а й наших партнерів, які розглянуть можливість допомогти всім тим, хто представив сьогодні свої проекти. А коли будуть представлені проекти, які визначені цього року? Протягом 3 днів, робочих днів, відбудеться оцінювання цих проєктів. Після того буде збереться комісія і будуть вирішено, хто переможцем є в цьому році. Будь ласка, чому сума в 50 тисяч гривень визначена рекомендованим максимумом? Що вдається купити або створити за ці гроші на прикладах вже реалізованих проєктів? Олександре, можливо, ви? Ну, це, напевно, більше до Оксани, тому що вони ж розробляли такі. Я хочу сказати, що це така, якби, можливість розпочати свій стартап, тому що, якщо ми кажемо про, ну, скільки потрібно коштів, да, так оцінити важко, мабуть, да, яка сума коштів потрібна для того, щоб людина змогла реалізувати свій проєкт. Тому що проєкти різні. Ви бачили сьогодні, що проєкти мають співфінансування. Тому це така, знаєте, орієнтовна сума, яка може бути виділена на даному етапі. Але, звичайно, ніхто не відміняє співфінансування, ніхто не відміняє підтримку інших наших соціальних партнерів. Тому я думаю, що ця сума є, ну, на першому етапі, скажімо так, вона є достатня. Тому що для тих людей, наприклад, які ніколи не вели бізнес, великі суми треба розуміти, як ними скористатися правильно. Хочу сказати, що саме наша програма спрямована на відкриття власної справи. Тобто це перша власна справа людини. Тобто це не продовження бізнесу, це не розвиток бізнесу, це надання можливості відкрити і реалізувати себе як підприємця, як особи, яка хоче і планує вести бізнес. До 50 тисяч гривень вартість проєкту. А в яких випадках ця сума може бути збільшена? Ну, я ж вже, як вам сказала, да, що ця сума може бути збільшена на умовах співфінансування. Або за рахунок власних коштів учасника туристичної операції, або за допомогою тих осіб, які навіть сьогодні вже звернули свою увагу на ті проекти, які були сьогодні презентовані. Ми говорили про матеріальну допомогу. Крім матеріальної допомоги, ми можемо говорити, що така підтримка має і психологічний вплив. Так, Олександре? Так, звичайно.
знаю з власного досвіду, що хлопці, коли повертаються з війни, не всі можуть повернутися до тієї роботи, чим вони займалися, з різних причин. У одних це через там поранення, через фізичний стан здоров'я, що він не може. Інший просто хоче спробувати роботу про ту, яку він давно мріяв. І в зв'язку з тим, що є для учасників бойових дій багато проєктів і програм, щоб отримати нову освіту, нову спеціальність здобути, є можливості спробувати себе, тому і ось є певна кількість людей, які хочуть спробувати свою власну справу. І ось Оксана мені сьогодні розказувала про такий дуже показовий момент, коли хлопець захищав свій проект про поп-джолярство і так монотонно розказував про всі ці технічні умови, а коли його запитали ще, чому він почав так вживо розказувати, що він, коли почав займатися бджолами, як наскільки він заспокоївся, наскільки він став більш врівноваженим, його це зацікавило. Тому це дуже важливі речі, і це головне, що людина може займатися улюбленою справою, забезпечувати себе, і дуже добре, і є люди, категорія людей, яким треба надавати просто матеріальну допомогу, які постраждали, але ну, ця банальна річ, що краще дати вудочку, щоб ловити рибу, ніж давати рибу, це дуже важливо. І ці хлопці, по-перше, вони будуть відчувати себе набагато краще, коли він може заробляти, він може там освоювати свій бізнес, і це, ну, врешті-решт, повернення до життя повноцінно. Втім, адаптація учасників АТО, як ви щойно зазначили, це дійсно складний процес. Але займатися улюбленою справою і ведення бізнесу – це ж все ж таки різні речі. І тому, якщо ведення бізнесу необхідна і підготовка, і підтримка… Ну, звичайно, не кожен може займатися бізнесом. І, ну, ви бачите, що в минулого року там 33 було проєкти, 20 виграли. А зараз і зменшилось? Зараз зменшилось, ну, я не впевнений, що всі, хто виграє, що вони дійсно підуть цим шляхом. І це нормально. Залишаться ті, хто дійсно для кого це. Тому я думаю, що якраз у цей невелика сума 50 тисяч – це такий перший відбір. І коли хтось розчарується, зрозуміє, що це не його, що там, ну, є багато складностей веденням бізнесу. А хтось дійсно буде розвиватися і далі можна буде вже на нових рівнях його підтримувати. Це важливо. Я вважаю, що це, ну, абсолютно нормальна ситуація. І, ну, до речі, бізнес теж може бути улюбленою справою, коли в тебе виходить, коли ти, ну, займаєшся бджолами. Ну, воно наче й бізнес, і коли воно тобі ще доставляє моральне задоволення, то це, я вважаю, дуже круто. Проєкти фінансуються з обласного бюджету, незалежно від того, де живе автор. Міста Миколаїв та інші або райони не розглядають такої можливості? Ну, це, звичайно, погано. Тому що я думаю, що на всіх рівнях треба підтримувати. Обласний бюджет – це добре. Я знаю, що в інших областях є, наприклад, здається, в Одеській області, там Лиманський район виділив ось по цим Україна-Норвегія, саме для цих випускників виділив гранти. Тобто це рішення місцевих депутатів, і я думаю, що тут немала роль саме ветеранської спільноти, ветеранських організацій. Я, як я вже казав, в Миколаєві ми почали ще 16-го року ось саме просувати ці, і вже прийшли, коли був якийсь досвід до обласної адміністрації, обласної ради, і це вже була підтримка такого готового проєкту, який зараз успішно реалізовується. Тому я оцю ідею, цей досвід миколаївський дуже активно поширюю серед нашої ради ветеранів, яка є при міністерстві, щоб ми на найближчому форумі ветеранів, який буде у нас в Очакові в Миколаєві, будемо презентувати цей проект і ділитись досвідом, як це краще зробити. І я думаю, що ось якщо ми об'єднаємо зусилля і ветеранів, і місцевих органів самоврядування, і Міністерство ветеранів, то це буде набагато ефективніше і ширше буде в межах України. Хочу сказати ще, якщо, так, будь ласка, дали, що одним із критеріїв оцінювання цих проєктів є вплив на розвиток території, на якій знаходиться учасник терористичної операції. Тобто територія... Тому я хочу сказати, да, що дійсно підтримка зараз іде з обласного бюджету, але нічого не заважає територіальним громадам, які зараз активно створюються, і районним бюджетам підтримувати саме ті проєкти, які реалізовують хлопці наші. Да? Тому що дійсно, ще раз повторюю, одним із критеріїв оцінювання є вплив проєкту на розвиток території.
території. Тому нічого тобто, зараз у вас заклик до місцевих? У мене зараз заклик до територіальних громад, об'єднаних територіальних громад, до органів місцевого самоврядування, до районних рад, для того, щоб вони підтримували ті проекти, які сьогодні були презентовані, для того, щоб хлопці отримали додаткове співфінансування, в тому числі за умови додавання коштів районних та міських бюджетів. А що їм потрібно зробити, щоб взяти ці проекти на допомогу? Я думаю, що ці проекти, вони публічними, всі їх сьогодні бачили, то я думаю, що органи виконавчої влади на місцях та органи місцевого самоврядування, вони зацікавлені в цьому, вони прекрасно знають ті проекти, які сьогодні були презентовані. Головне, щоб було бажання, як зазначив Олександр. Олександра, ви говорили сьогодні на засіданні конкурсної комісії, що ставити Миколаїв у приклад, коли йдеться про допомогу учасникам АТО. А як в інших регіонах? Розкажіть, в багатьох, повторюся, що багато, дуже багато залежить від активності організації учасників АТО. Тому є різні програми в різних регіонах. Хтось, як у нас, був акцент от саме на власну справу. Ще є там, здається, декілька областей, де розвивається цей проект. У інших там є теж цікаві проекти там по спільному будівництву житла, кооперативів, ну, різні такі проекти, де хлопці придумали, і це ми ось такий обмін робимо. Тому, звичайно, що я хочу, щоб цей саме досвід Миколаївщини, він поширився на інші регіони, тому що я думаю, що в інших областях не менше хлопців, які бажали б започаткувати свою справу і зробити це. Тому ми будемо додавати багато зусиль, в першу чергу, щоб активізувати от саме оцей рух ветеранський, який би вже міг впливати на місцеві органи самоврядування. І є досвід наших обласних органів соцзахисту, які можуть поділитися, тому що велика проблема на початку була у нас, що не знали, як це провести. Ну ось ніколи такого не було. Тобто ідея народилась, а як її втілити в життя? Звичайно. А ось міжнародні донори, от перший грант, який ми виграли, їм цікаво фінансувати проекти, які потім держава бере і починає фінансувати. Вони показують, ось це працює, і держава підключається, і ось область підключилася, і у нас це успішно працює. І вже не вистачає цих грошей, вже треба розширяти. Тому це такі, так має бути, так має розвиватися. І, звичайно, велика роль від, ось мені дуже приємно, що ось органи соцзахисту у нас от таке нове дихання відкрилося з вашим приходом, що є бажання йти на зустріч, і бажання, знаєте, дуже часто буває, що знаходяться то причин, щоб відмовити, що не можна ці гроші взяти, в програмі такого нема, а у нас вирішують, є ідея, значить давайте шукати, як це зробити, як програму цю вигадати, якщо її немає, як її заснувати, і ось це дуже важливо. Олександра, скажіть, будь ласка, що ці проекти дають саме учасникам АТО? Ну, звичайно. Як вони впливають на їх життя, на їх психологічний стан, чи впливають? Звичайно, впливають. Дуже великий психологічний вплив, крім того ПТСР, про який всі говорять, це те, що приходиться хлопцям, ну, збирати себе докупи після війни, коли він не може заробити, коли в сім'ї нема грошей, то воно все рівно потім починає відкладатися. Це додатковий груз психологічний, коли, ну, є діти, є життя, їх треба, все рівно треба за щось жити, їх, вони ходять до школи, потреби ростуть, а він відчуває себе розгубленим. Він на війні був захисником, він ризикував життям, він захищав, а тут він починає губитися, тому що, ну, не може заробити грошей. Це дуже часто приводить до психологічних зривів. І я вважаю, що це дійсно це найкраща реабілітація і, ну, вершина реабілітації після медичної, психологічної, саме соціальна оця адаптація, коли вже людині допомогти знайти себе, знайти собі ту справу, якою ти будеш займатися, і заробляти гроші, і достойно себе утримувати свою сім'ю. Тому, ну, важко переоцінити це. І я думаю, що це наша спільна мета, наше спільне і місцевих органів, і Міністерство ветеранів, які має цим опікуватись. Ну що ж, на цій позитивній ноті дозвольте мені завершити ефір, адже часу вже немає. Спасибі, що ви були у нас в студії. Це була тема дня, а якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.